У вересні 2016-го місто Миколаїв на кілька днів стало ротарійською столицею України. Тут проходила перша робоча зустріч дистрикту 2232 Rotary International, семінар з питань членства, засобів електронної комунікації та зв'язків з громадськістю. Я попробую сформулювати на початку глобальні задачі цього року. Перше – це збільшити чисельність малих клубів. Створити сателітні клуби. Я думаю, що на сьогоднішній день це є одним з найбільших резервів, які ми можемо використати для членства. Понимаете, чим більше в роторі людей, тим більше у них можливостей щось зробити для общества. Більше віддача. Больше средств, больше людей, которые могут воплощать какие-то идеи, какие-то дела в жизни. Ротарі клубу Миколаїв, який гостинно приймав учасників семінару, вже понад 20 років. На сьогодні це єдиний ротарі клуб у місті. За два десятиліття, розповідає пастпрезидент клубу, асистент губернатора дистрикту 2232 Анатолій Парубець, реалізовано чимало масштабних проєктів. У нас в Николаеве, у нас спортивная школа, когда-то она гремела на всю, на весь Советский Союз. Сейчас она, ну, трудно оценить, лучшая, не лучшая, но одна из лучших в Украине. И мы помогаем молодым конникам. Мы учредили стипендию, и лучшим конникам мы раз в году вручаем стипендию. У нас есть дом малютки, ну, детский дом. Мы там проводим постоянные тоже акции. Помогаем им, ну, тем, чем что они просят. А также проводим им праздники для детей на 1 июня, День защиты детей, и День Святого Николая. Нам в этом, кстати, помогает. У нас большая дружба с колледжем культуры. Они помогают нам в проведении этих праздников. Они очень хорошо общаются с детьми. Тут они тоже, там молодежь, 17, 18, 16 лет дети. Вот. Они ставят спектакли. И мы помогаем и этому колледжу, а не нам. У нас такое содружество. Анатолій Парубець прийшов до клубу через кілька місяців після чартеру. Пригадує, йому перш за все були цікаві люди, яких об'єднав Rotary клуб. Я даже не очень представлял себе, честно говоря, те задачи, которые решает Rotary клуб. Потом, по мере, ну, много ездил на семинары, на встречи различные. Когда я разобрался более-менее, что такое Rotary, конечно, привлекло, стали привлекать те вопросы, которыми вот прямую Rotary занимается. Это тоже мне показалось интересным. Восени 2015 року Rotary клуб Миколаїв активно долучився до ротарійської кампанії «Стоп полю Україна». Я хотів би сказати, що як голова комітету «Поліо Плюс» я дуже вдячний всьому клубові міста Миколаєва, Rotary, за ту ініціативну роботу, яку ви провели по підтримці цієї кампанії, що стосується полю, і розраховую на співробітництво надалі. Я знаю, що дуже велику роботу провів координатор вашого клубу по полю Сергій Смірний, і ми його кооптуємо в наш національний комітет «Поліо Плюс», і з цього приводу хотів би вручити йому особисто отакий шеврон. Вітаю тебе і дуже дякуємо за твою працю. Особливість Миколаївського ротарі-клубу у тому, що серед його членів багато творчих, талановитих людей. І культурно-мистецький напрямок діяльності є для клубу одним із найулюбленіших. Тому своїх гостей у перший же день перебування у місті ротарійці запросили до художнього музею імені Верещагіна, де на них чекала обзорна екскурсія та лекція, присвячена творчості Дюрера. Давайте вспомним нашего великого Андрея Тарковского,
который сказал, ну вот живет человек, работает, тратит ресурс свой жизненный на что и ради чего он появился на земле. Ну, наверное, чтобы все-таки что-то успеть сделать в сторону духовного. Вот, потому что мы также едим, спим и делаем все привычные вещи по-привычному. А вот коснуться момента, когда встать над собой, сделать себя лучше, совершеннее, духовнее, вот, наверное, в этом смысл жизни человека. Сейчас ансамбль старинного танца в нашем клубе, который претендует на участие в новогодних балах в Польше. Это члены Радянского клуба, вот, и члены их семей, которые создали этот ансамбль старинного танца. Називається Терпсихора. Ротарійські заходи у Миколаєві проходили у святкові для його мешканців дні. Місто відзначало 227-й день народження. Подарунком до такої чудової дати від Ротарі-клубу Миколаєв стала художня виставка «Золоті пенслі Миколаєва». Сьогоднішня виставка «Золоті кисті Миколаєва» – це продовження тої традиції підтримки культури, яка в Миколаївському Ротарі-клубі є одним з ключових направлень служення. Сегодня Николаев отмечает 227 лет, это день города сегодня, и сегодняшняя выставка – это подарок Ротари-клуба Николаев в Николаевской общине городской. Мы непосредственно организаторы этой выставки, профинансировали все необходимые организационные мероприятия. Здесь представлены работы николаевских мастеров, знаменитых шестидесятников, художников, которые объединены были в Николаевский пушкинский клуб. К сожалению, многих из них уже нет в живых, но тот уровень мастерства, то искусство, которое они оставили, мы хотим показать это горожанам, мы хотим, чтобы вот эту вот высокую планку мастерства сегодня наследовали и молодые художники, поэтому вот идея в этой выставке в том, чтобы показать, если так можно выразиться, классиков Николаевской художественной школы. Були на святковій виставці роботи сучасних митців. Художник Владислав Гур'єв – член Ротарі-клубу Миколаїв. «Квіти без національності» – так називає художник свої картини. Если вы посмотрите на эти работы, я вот спрашиваю ребят и знакомых, что это за цветы? Что это? Это роза, это пиона. Кто-то говорит гладиолусы, кто-то даже сказал, что это кали красные. Є чудова ідея, яка вже знайшла підтримку у клубі, розповідає Владислав. Організувати пересувну ротарійську виставку у різних містах та країнах світу. Художественный проект начинается с моих работ, как выставка Владислава Гурьева, а продолжается, набирается в каждом ротари-клубе, который помогает у себя организовать эту выставку, наполняется работами ротарианцев творческими. Какими? Не обязательно живописи, а это может быть фотографии любимые. Чьи-то любимые фотографии, какие-то там что-то кто-то там делает, например, там трубки для курения, кто-то коллекционирует что-то. Это все разрастается, и каждая выставка, она в этом городе дополнилась, в этом. Я думаю, что эта выставка будет разделена потом на две, на три. И такое ротарианское движение по миру создать, такую передвижную выставку ротаріанською, все совершенно возможно. На арт-вечорі, присвяченому презентації виставки «Золоті пензлі Миколаєва», було багато музики. Для гостей грали та співали вихованці і викладачі коледжу культури, з яким Ротарі-клуб Миколаїв поєднує давня дружба. А 6 років тому в Ротарі-клубі Миколаїв було започатковано проект, який сьогодні став справжньою візитівкою не лише клубу, а й всього міста. Міжнародна благодійна чорноморська регата «Вітрила Ротарі». Уважаємо, друзі! Я еще раз приветствую вас на 6-й Черноморской регате паруса Ротари. Традиция, которая 6 лет назад была начата Николаевским Ротари-клубом. Сегодня в гонке принимают участие более 50 человек, членов Ротари, которые на время гонки войдут в состав
команд Николаївських яхт. Мені хочеться побажати, крім найкращих і гарних стартів, і тим більше фінішів, мені хочеться побажати вам здоров'я, добра і постійно пам'ятати, що ми знаходимося в історичному місці. Парусний спорт, ну знаєте, не на таких составляющих, узнаваємих бренда міста Николаєва. Для нас, для николаївців, представити собі ліман і реку без білих парусов яхт, ну, невозможно. И в Николаеве этот спорт имеет очень давнюю историю, историю уже более 110 лет. В Николаеве старейший на территории Украины яхт-клуб, поэтому для нас это очень важный вид спорта. Но, к сожалению, если спорт олимпийских достижений поддерживается государством, то массовый детский спорт фактически сегодня заброшен. Поэтому 6 лет назад член нашего клуба Юрий Харуженко, один из активных николаевских яхтсменов, предложил нашему клубу вот такой вот формат, как ротарианская регата. И сначала это была небольшая такая гонка, там на полдня примерно, первая, я помню. Там приехали Кировоград, приехал Одесса, по-моему, Херсон, вот так ближние города приехали. Всем очень понравилось. И мы решили продолжить. Мы потом стали делать двухдневные гонки. Первый день была гонка до Воложской косы, там мы ночевали, и второй день опять гонка. Каждый год мы определяем для себя приоритет, каким образом мы распоряжаемся теми средствами, которые будут собраны в рамках регаты. Какой-то год это были взносы в фонд «Полио». Последних два года мы целевым образом собираем средства на детский парусный спорт в городе Николаеве. Дизайн призів, які отримають екіпажі-переможці регати, розробив член ротарі-клубу «Миколаїв» художник Владислав Гур'єв. Цього року було запроваджено ще й спеціальний приз – пам'яті ініціатора проведення ротарійської регати Юрія Хоруженка. Жільбер Гаво приїхав в Україну із Франції. Захоплюється вітрильним спортом вже понад 40 років. І дуже задоволений, що в його ротарі-клубі є така чудова традиція – проводити благодійну регату. Я дуже люблю яхти, я дуже люблю море. І я люблю ротарі теж. Коли ротарі і море, це дуже добре для мене. Вот за последних два года, с учетом возможности ротари-клуба и участия индивидуальных членов клуба, которые выступили спонсорами, нам удалось приобрести уже более 10 новых плавсредств, новых яхт разных категорий для обучения деток парусному спорту. Я дуже всім вдячний за те, що всі прийшли. Особливо подяка всім капітанам, які дуже відповідно і відповідально повелися і довели до успішного завершення цю регату. Дуже вас прошу, не забувайте, що у нас попереду дуже великі плани, і прошу всіх капітанів долучатися до підготовки майбутніх регат. Хочу нагадати, що серед нас дуже багато молоді. І перш за все, долучатися треба до підготовки молоді до цього життя. І разом з Ротарі, мені здається, це буде легше. Робімо разом велику справу. Переможцем міжнародної благодійної чорноморської регати «Вітрила Ротарі» цього року став єдиний жіночий екіпаж – команда яхти «Антей». Всі ротарійці-учасники регати отримали спеціальні дипломи від організаторів змагань. Але найкращою винагородою для кожного стали незабутні враження від вітрильного спорту та почуття причетності до доброї справи.